11-та дня – зупинка у центрі Чернігова. В цей час громадський транспорт у місті курсує за звичним графіком – без спецперепусток і з пільгами. Містяни на відновлення звичної роботи транспорту реагують так. Причудово. Ну, вже ж хоч і з'їздила трохи, щоб відкупила. І з 9 тільки нас сюди 4 возить. Дуже добре, що пішли. Я вважаю, що його треба було зразу, щоб він їздив, тому що на роботу треба їздити. І багато кому. Багато підприємств, які не давали пропусків. І людям важко на роботу було. Бувають такі випадки, коли от людину лишить у лікарні, так як її провідати? На таксі немає змоги. Я думаю, що це дуже добре. Хорошо, що по селі громадський транспорт, то всі люди пішком ходять і в село не можуть добратися, як в больницю з'їздять утром, а потім нічим добратися. А так людям зробили хорошо. Від сьогодні з 6 до 9 години ранку та з 16 до 19 години пасажири можуть їздити за спецперепустками. В інший час громадським транспортом можна користуватися без них. Про це Суспільному сказав начальник управління транспорту міської ради Олександр Рижий. Пільги діють, починаючи з 9 години до 16, потім після 19. На сьогодні в місті виїхало 170 автобусів і 62 тролейбуси. Тобто не всі маршрути, наприклад, маршрут номер 27 сьогодні не запрацював, так як у нас перекриття дороги, проїжджає частина по проспекту Миру, і ті автобуси, які працювали на 27-му, зараз працюють на короткому маршруті ЗАЗ «Україна», але від завтра вже там поїдуть, декілька автобусів буде працювати, відновиться. Також не запрацював маршрут 22С, каже Олександр Рижий. Тому що у нас був тимчасовий перевізник і в тролейбусному управлінні зараз відсутні транспортні засоби, ми не змогли домовитися. Закрити це питання, але управління працює над тим, щоб відновити все в повному обсязі. За словами Олександра Рижого, в автобусі пасажирів має бути не більше, ніж місць для сидіння. Якщо в автобусі 12 сидять, значить 12. Якщо 30, то 30. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.